Капуста Кейла у нас отут представлений один сорт, найбільш розповсюджений в нас, тобто є вже районований він, скажімо так, тобто ті насіння, які продаються в нас. Ми купляли насіння в Америці і в Англії. Щодо вирощування, ця культура досить просто росте, без особливої вибагливості до ґрунту. Ну, безумовно, є ґрунт, в якому він росте краще, але він пристосовується до всього. Якщо ви дасте трохи біогумусу, чи, можливо, там компосту, перегною, який у вас є, але гарно перепрівши багато років, буде достатньо абсолютно, щоб вона дала їй старт. Ну і, звісно, як ми вже казали, треба вчасно підживлювати, дивитися за своїм ґрунтом, що там є, чого не вистачає. Але це не помидор, якому треба дуже багато поживних речовин. Тобто вона росте майже будь-де. Ви можете єдине, що втратити, у вас будуть не такі великі листи, вони будуть менше. Чим кращий ґрунт, тим більше будуть листи і тим скоріше вона буде рости. Десь приблизно там з висоти 50 см ми починаємо обламувати нижні листочки і з'їдати їх. При цьому стовбу росте далі-далі і виходять нові-нові листочки. Тому це дуже зручно. Ви садите, висіваєте його, потім висаджуєте приблизно через 2 місяці, ви вже отримуєте перші листочки. І, в принципі, він може рости стільки, скільки вам дозволяє чи погода, чи місце. Тобто от в нас в теплицях він росте десь до 2,5 метра висотою. Деколи приходиться його прив'язувати, підв'язувати, деколи він навіть сам стоїть. Тобто культура дуже зручна в вирощуванні, плюс вона дуже корисна. Зараз не буду багато розповідати, є інтернет, можна знайти склад мікроелементів, вітамінів, але культура, ще раз повторюсь, дуже корисна. Дуже багато корисних мікроелементів в ній є, яких нема в більшості інших рослин. Але для того, щоб вирощувати круглий рік, потрібно досвічувати. Тобто спеціальними лампами з правильним спектром ми досвічуємо взимку, тобто починаючи з жовтня по десь березень ми досвічуємо рослини. Що стосується сортів саме, ми використовуємо тільки органічне насіння, сертифіковане. Для себе ви можете використовувати будь-яке насіння, яке вам подобається за смаковими якостями. Головне, щоб воно було стійке максимально для хвороб, щоб вам було не важко працювати з ним, захищати його. Тут ми підійшли якраз до капусти кейл, яку ми бачили маленькою. От у нас, оскільки тут метр завдовжки вона, вже як бачите, отут ми зібрали вже листочки і далі тут можемо також обламувати їх. І вони досить спокійно обламуються вручну, от таким от чином. І потім решта, яка лишається на рослині, вона відсихає потрошку. Інший сорт, от, як я казав, хвилястенькі такі листочки. Називається він зелений гном. Англійський сорт, здебільшого такий вирощують на півночі Європи і в Англії. Ось отак от він виглядає. Як на мене, він трошки менш гіркий, але менш насичений за смаком. Ось, знову ж таки, для себе я би вирощував обидва і куштував, і вирішував, що мені подобається.